селі Яблунові Косівського району увічнили пам'ять заслуженої артистки України Оксани Затварської. На фасаді місцевої школи вдячні земляки встановили горельєф актриси. Автори – Василь Дудка та Любомир Макар, викладачі Косівського інституту прикладного та декоративного мистецтва Львівської національної академії мистецтв. Далі – Надія Семенкович. В Яблунові справжня зима. Глибокі сніги не стали на заваді мистецькому святу. З усіх кінців Прикарпаття прибули почесні гості і родина Оксани Іларіонівни Затварської, щоб вшанувати добру пам'ять першої на Прикарпатті заслуженої артистки України. Я щаслива, що мама наша народилася в цьому такому чудовому краї. І мама тут виховувалася, і ми тут виховувалися, і що наші корені йдуть звідси. Хочу подякувати всім людям, які з мамою працювали в Коломийському театрі, в Івано-Франківському театрі, які спілкувалися. Дуже дякую односельчанам маминим. Коли мама прийшла сюди на пенсії, вони їй дуже допомагали. 15 вересня минулого року Оксана Затварська відійшла у вічність. У Яблунові вона народилася у шляхетній родині, вчилася у місцевій школі, працювала в театрах Коломиї та Івано-Франківська. Чув про її талант, генія актриси зі слів очевидців, читав у багатьох статтях театральних дослідженнях, хоча вважаю, що ґрунтовніше дослідження творчості Оксани Ларіонівни, як ви теж чули, яку називали Прикарпатською Марією Зінковецькою, ще попереду. У своїх виступах гості свята наголошували на високому природному обдаруванні актриси, на її громадянській позиції і великій любові до України і її малої батьківщини – Гуцульщини.